нагадаю, що в нас ще на містечках, от таких невеличких містечках, як моє місто, поряд там Токмак, Мелітополь, ще не готові люди взагалі до цієї децентралізації. Треба розуміти, що в маленьких містечках дуже мало що помінялося. Не будемо цього приховувати, що саме з цих містечок, як це мені не прикро, звідти йшли тітушки, йшли от сюди на Майдан. І вони ще своїм є патріоти, дуже багато патріотів, але там ще не помінялося саме сознання людей. І тому там є місні містечкові царьки, від них залежить життя людей, розумієте? Вони тільки можуть дати роботу або не дати роботу. І ці царьки, вони все вирішують. І тому скільки б туди грошей не йшло, там не буде порядку. І вони не підуть до людей, вони будуть дерибанитися. Тому я взагалі вважаю, що це щось трошки ще передчасно. Я хочу, щоб влада віддала нам, на наші райони, все право. Якщо бюджет району, то треба, щоб він не в кармани їм йшов у районному бюджеті, а щоб йшов на дороги. У нас немає доріг. Одні ями, ми не можемо, не виконується той бюджет. Може, і висилають гроші у район, але їх ніхто не бачить. Ями такі, що колеса погубляться, що можна погубити колеса. Якщо будуть розпоряджатися кошти на наші нужди, то буде тоді, може, і краще. Децентралізація влади теоретично на сьогоднішній день вона нібито могла би бути. Чому? Тому що нібито тоді влада і гроші приблизяться до народу, тобто до громади, обласної, міської, районної. На сьогоднішній день нічого з цього не вийде. Але, звичайно, треба працювати на цю тему. Закони, громадська думка, громадське суспільство, інформаційний тиск – це телебачення, ЗМІ. І тоді воно може через 2-3 роки щось вийде. Децентралізація – це… У принципі, непогана ідея. Децентралізація і перерозподіл кошти на користь регіонів. Це непогана ідея. Але кого ми виберемо до цих місцевих рад? Знову попадуть ці, вибачте, опозиціонери, регіонали. Що тоді буде? Тоді вони будуть набивати свої кишені коштами регіонів. Вибачте. Це перше. Пройде, мабуть, багато часу, не було скликання, поки ми не нормально не будемо працювати з цими депутатами. Треба на місцях контроль. От зараз дуже багато таких громад організуються, які контролюють. Щось я не бачу, щоб вони контролювали. Так хай би вони контролювали оці місцеві ради, щоб вони менше крали. Бо на місцях зараз це страшні події, що робиться. Коли регіони будуть використовувати ці кошти, які залишить їм центральна влада, то це буде добре. Вони ж на місцях бачать, які дірки у них є, їх треба затуляти. Це позитивний момент. Децентрализация, я ее понимаю так, что должна быть экономическая децентрализация, так? А политическая не должно быть, иначе будет у нас анархия. Каждая будет создавать свое государство, там будут свои законы, так не должно быть. Экономическая, я на 100% согласен. Но с какими-то обязательствами перед центром, четкими обязанностями. Но должны бюджеты быть и наполнение быть местными. Тогда власть будет заинтересована создавать рабочие места. Вибори до місцевих органів влади теж повинні проводитись на якісно новій основі. Що це означає? Це означає, що повинні бути проведено реформування громад, створені сучасні громади, які очолюються провідниками, спроможними розвивати райони, мікрорайони, наприклад, в столиці, на науково обґрунтованій основі. Лише за цих умов сформується інтелектуальна законодавча гілка влади на місцевому рівні, яка разом із виконавчою владою забезпечить формування системи самоврядування, яка організує громади на місцях. Це якісно нове завдання,
потрібно серйозно відноситись до організації системи регіонального і місцевого самоврядування. Все повинно проводитись на принципі єдності, тобто на науково обґрунтованій основі. Лише за цих умов буде справедлива влада і вірний розподіл коштів на місцях, на рівні регіонів і на рівні країн. Взяти ту саму Хмельницьку область, звідки є. Я вважаю, що повинний мер, в першу чергу, повинні голови, які в самій Хмельницькій області перебувають, чи в будь-якій області, вони повинні скликати засідання і, в принципі, вирішувати, що потрібно зробити, щоб покращити це місто. Не може один політик чи декілька політиків управляти повністю всіми областями. Потрібно зробити цю дійсно децентралізацію, щоб області і міста могли вирішувати, що їм потрібно робити. Я вважаю, це добре. Самій Хмельницькій області потрібно дослухуватись до молоді, перш за все. Молодь – це все. Молодь – це рух, це наше майбутнє. Тому я думаю, що потрібно, як я і сказав, дослухатись до молоді і робити те, що зараз нам саме потрібно. Це безплатне лікування, перш за все, тому що зараз, на даний момент розвитку нашої країни, у нас зараз іде війна. Війна, за яку гинуть невинні люди. І є дуже багато потерпілих, і є дуже в них великі проблеми, за які там поранення дуже серйозні. Тому я вважаю, що бійці АТО мають отримувати безкоштовну допомогу, безкоштовне лікування. А щодо ще більш такого розвитку, я вважаю, що потрібно строїти більше спортивних майданчиків, потрібно влаштовувати, ну, розробляти нові якісь секції, щоб молодь була заінтересована. Будь-яка економічна потенція будь-якої нашої області чи району, вона великою мірою залежить від реальності на тій території певних економічних продукцій, тобто заводів. Якщо це сільського господарства регіон, район, одне діло, коли там заводи наші, шахти і так далі. Тому в даному випадку тут не обов'язково буде користь від цього. Але ми при цьому всьому можемо дуже легко втратити центральну владу. Тому що в нас повинна бути центральної київської голови. Має діяти головна економічна концепція. Так, як це було, коли в Польщі з'явився Бальцерович. У нас такого економічного штабу нема. І тому ми повинні думати не тільки про те, щоб дати владу на місця, але треба давати загальну концепцію розвитку України з Києва. Децентралізація, вона давно потрібна, тому що Україна – держава унітарна, мова одна – державна українська. Таких державників, як українці, ще треба пошукати. І таку революцію гідності люди зробили на висоті, на небесній, я скажу м'яко, нікого не образили, нікому не відкрутили голови, всіх лишили живими. Економічно, ну, по-перше, те, що кошти лишаться на місці, це раз. Люди на місці знають, що робити, це два. Виберуть своїх голів і своє керівництво, це три, і тоді вони там домовляться, це чотири. І кожен регіон буде сам по собі розвиватись, а як Ярослав Мудрий казав, для чого збираються землі? Ми повинні тримати державу, ми повинні одне одному допомагати. Передача повноважень людям на міста – це те, що може, в общем-то, спасти Україну. Такі країни, як Росія, яка має імперську систему, у них немає будущого. Ви заметите, всі імперії отдали в итоге, в конце концов, все полномочия людям и оставили их в покое. Если люди будут на местах распоряжаться своими ресурсами, то это, безусловно, даст развитие Украине большое.
Якщо на місцях ми будемо, кожне місце буде мати свої гроші, так як в своїй хаті розпоряджаєтеся і знаєте, куди їх запустити, скажімо так. Що потрібно, більше своїх проблем знаємо. Скажімо, якщо дороги погані, робимо сьогодні дороги. Якщо треба на щось друге, то щось друге даємо. А з центральної, скажімо так, дали сьогодні на дороги. А друга якась проблема є, скажімо так. Туди ніхто не звертає увагу. На місцях вже буде видніше. Там є з кого спитати, скажімо. Свої будуть зі своїх питати. Якщо буде більше повноважень в нашій області і буде толкова людина, яка буде старатися для народу. От, наприклад, я з Верховинського району, у нас є промисловість деревина. Якщо построїти якийсь такий міні-заводчик, щоб людям створити робочі місця, ну це зробити державне. Бо якщо це зробити підприємство приватне, тоді гроші будуть йти в кармани і не буде робочих місць, бо будуть набирати кумів, сватів, знайомих і в інтересах робити ту фірму, щоб все йшло за кордон і всю. З одного боку, я дивлюся на те, що буде відбуватись децентралізація влади позитивно, бо це дасть дійсно більше прав місцевим громадам. Але з іншого боку, я хочу сказати, що є й негативні моменти. Негативні моменти – це те, що вже сьогодні понад рік, як переміг Майдан, а на місцях. Сьогодні продовжує засідати влада. Це така, яка прийшла за часів партії регіонів, сьогодні являється ярими симпатиками сепаратизму і робить все для того, щоб підірвати довіру до національної влади, яка перейшла в результаті перемоги Майдану. Я не зовсім володію інформацією по областям Полтавської області, там Кіровоградській, ці всі, Полтавська, сільськогосподарська. Як для Дніпропетровської області, я вважаю, що це буде краще, тому що багато працюють заводів і бюджет великий. Але питання номер один. Нам треба подолати корупцію, щоб дійсно ці всі наші надходження бюджетні і наші відрахування, вони дійсно дійшли до людей. Я завжди говорю молоді, не бійтеся. Ви живете в новій державі, ви повинні вже все і політично бути грамотні. То ми завжди наша хата з краю, як поговірка. Наша хата з краю, я нічого не знаю. Треба об'єднуватися. На мою думку, децентралізація влади дійсно повинна відбуватися. Тому що в нашій країні діється якийсь безлад. Ви розумієте, що громадяни всієї території живуть в нерівних умовах. Наприклад, якщо брати великі індустріальні області, там сконцентрована більшість великих промислових гігантів комбінатів. А є такі регіони, області в Україні, що дійсно це аграрні області. Там промисловість розвинена не в такому широкому великому масштабі, як це відбувається в тих регіонах, які я сказав. Повинен бути розподіл, наприклад, 50 на 50. Це в великих промислових містах, вони можуть це зробити. А є такі, де, наприклад, аграрні регіони, вони повинні до бюджету десь може давати 30-40%. Тому що це треба робити для того, щоб не просити потім цієї влади. У нас в країні і в центрі, і на периферії дуже багато патріотів. І якщо молодим патріотам віддати управління, вони знають, як зробити. Не тим, які вже закоренілі мафіозі, які там, а молодим, які, щоб якось у Грузії зробили, молоді пішли. Вони там розпоряджаються всім, вони знають, як зробити краще. Я думаю, що під час виборів до місцевих рад треба підтримати молодь, в якої є вже дипломи, образування. Хай у них немає опиту роботи, але вони можуть від свого серця зробити так, як вони вважають краще для України. Згідно закону про місцеве самоврядування в Україні, мають пройти чергові вибори до місцевих рад. Тому, виходячи з законодавчих положень,
вони мають відбутись. Але постає питання, з якими повноваженнями ці ради повинні обиратись. Децентралізація місцевих рад зачіпає зміни до Конституції України, тому ці зміни необхідно здійснювати лише після того, як будуть внесені відповідні зміни до Конституції України. І іншим чином, прийняттям окремого закону чи внесення змін до чинного закону про місцеве самоврядування в Україні, ці зміни не зможуть втілитись в життя. Тому в цілому я ставлюсь позитивно до децентралізації влади. Це європейська та світова практика. На прикладі наших сусідів Польщі і інших країн Європейського Союзу показала, що вона має багато позитивних рис. Інше проблемне питання – це бюджетне так зване вирівнювання, адже бюджети різних областей, районів, територіальних громад мають різні фінансові показники, оскільки регіони, розвиток, соціально-економічний розвиток регіонів в Україні нерівномірний. Тому тут потрібно підходити зважено. У нас в селищній раді так, потрібно робити оновлення по всіх селищних і районних радах. Тому що є, скажімо так, старі кадри, які вже себе зарекомендували і з поганого боку, і з хорошого. Потрібно давати дорогу дійсно перспективній молоді, але при тому дивитися на те, на що готова піти ця молодь, аби забезпечити нормальний і сталий розвиток кожного регіону. І в першу чергу децентралізація має стосуватися селищних рад, адже селищні ради багато в чому залежні від областей. І тут, в принципі, повноваження повинні розподілятися в тій степені, в якій має, скажімо так, кожний регіон має свій план розвитку, і децентралізація має відбуватися в тій степені, щоб вписувалося в концепцію розвитку регіону. Як правило, наші люди завжди критично дуже ставляться до влади. І тому треба, щоб до влади прийшли іменно ті люди, які зможуть щось корінно змінити в нашій ситуації. Тобто ці люди, які мають авторитет і в селі, і в районному центрі, і, скажу, і в області. І іменно для цього потрібна проведена бути важлива робота. На мою думку, це покращило б роботу розвитку нашої країни, тому що місцеві районні депутати районних рад, сільських рад, ну от вони на своєму місці, вони більше бачать там на місці, куди краще вложити гроші, де краще щось відкрити, якийсь заклад, якусь лікарню чи школу відреконструювати. Депутати в Києві, вони ж не бачать, що там, чи там треба реконструювати, що чи там не потрібно. Вони в залі все бачать, а там на місці, ну, депутати місцеві, голови сільських рад все бачать і краще це буде. І люди, да, і думка людей їм підскаже, якщо щось не так, ну, я думаю, люди поправлять. Питання це дуже-дуже архіскладне. Саме тому цим подіям мають передувати громадські обговорення з участю максимально, великого кола активістів місцевих. Значить, до цього треба готуватися. Люди мають, проаналізувати всі пропозиції, тому що тут дуже велика загроза популізму. Що ось нам дадуть те вирішувати, те, а воно ще має стикуватися між різними районами. Мені здається, що це навіть не питання не областей, а міст. Міста мають отримати більше можливостей для власного розвитку, міста мають отримати більше надходжень до власного бюджету, і міста мають забезпечити прозоре використання цих коштів. Оці три речі – більше самостійності, більше коштів, більше прозорості – це має стати ідеєю цих виборів. Я сподіваюся, що багатьом містам це вдасться досягти.